Під ордою диригента Тараса Мартинка грає Академічний симфонічний оркестр. Арію Хабанери з опери «Кармен» виконала солістка обласної філармонії Анна Попова. Також прозвучала і Вінченцо ді К'яра «Ля Спаньола», таких іспанських мотивах, настроях, і дуетом з сопрано Оксаною Панченко з опери «Казки Гофман», і також ексолістка. Концертну програму підготували різнопланово, розповідає диригент Академічного симфонічного оркестру Тарас Мартинек. Звучали твори світових класиків. Програма присвячена була до Дню Незалежності, але хочемо показати, що світова музика, вона не стоїть осторонь, бо завжди і наші українські композитори черпали і досвід, і натхнення, розуміння від іноземних світового рівня композиторів. Тобто музика, вона підібрана таким чином, щоб була святкова, урочиста і мала якусь таку приналежність до наших подій. Увертюру з опери Джакомо Россіні «Сивільський цирульник» оркестр виконав під орудою молодої диригентки, хмельничанки, студентки Львівської національної музичної академії Софії Телеховської. Мій перший досвід роботи з оркестром, але перший досвід роботи саме з цим оркестром. З Хмельницькою філармонією, направду, було дуже приємно. Це люди, які з захватом сприймають всі твої ідеї, які йдуть тобі на зустріч. Хмельничани Катерина і Руслан кажуть, прийшли на концерт «Просто неба» вдруге. Вразили, звичайно, оперні співачки. Отже, я не знаю, як так можна володіти голосом майстерно. Ми вже були того року на тому самому концерті. Це для нас вже зачинається як традиція така ходити на опен-ейр від філармонії. Директор Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик каже, формат концертів Open Air зародився 8 років тому. На березі Південного Бугу організували класік Open Air. Закриття і відкриття сезону ми хочемо проводити саме тут, в дворику, біля колон філармонії. Дуже гарна тут акустика. Якось бачу, хмельничанам до душі припала також ця ідея. Коли оркестр звучить «Просто небо», коли класика звучить «Просто небо», прекрасні голоси, дуже надає нашому місту і нашій установі такої європейськості, тому що це знана європейська традиція – виходити з концертних залів на площі і грати концерт. За словами Тараса Малика, такі концерти скорочують дистанцію між глядачами і артистами. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.